Скандальне призначення Єрмака, нові обіцянки Зеленського та зернятка ворожнечі. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». А ми попереджали, новообраного очільника Офісу президента Андрія Єрмака могли лобіювати з Росії. Ще до виходу резонансного розслідування схем про візит Зеленського в Оман, експерти нашого проєкту заявляли про проросійські зв'язки Єрмака. Ви пригадуєте, що в Омані була родина Зеленського, і хто? Єрмак. Правильно. Тобто це людина, яка їздила на переговори з Сурковим. Виявляєте, який рівень довіри він має як Суркова, так і в Путіна. На сьогоднішній день Путін отримав свою людину в адміністрації, як вона тепер називається, в Офісі президента. До речі, казали, чия це людина. Ми можемо припустити, чия людина. Тобто подивитися автобіографію Єрмака і подивитися. Він тричі був помічником народного депутата України, кого? Ельбруса Тедеєва, який входить в сферу впливу Ахметова. І саме ця людина відтепер шепотітиме у вухо президента. І це насправді лякає. Хто ідеолог виборів на Донбасі цієї осені? Хто ідеолог цього питання повернути воду в Крим? Те, що очолює це все, озвучує Арахамія, це все просто спікери. Це ті, кому вкладають вуха ці тези. Але хто насправді ідеолог і архітектор, навіть якщо не Єрмак, то Єрмак абсолютно ідеологічно поділяє всі ці тези. І тепер ми розуміємо, що біля вух Зеленського буде Єрмак, який в першу чергу зараз відстоює продовження мінського процесу, відстоює абсолютно не проукраїнські погляди в контексті завершення конфлікту на Донбасі. А ще він відстоює проведення виборів на Донбасі цієї осені. Щоправда, зарікаються, що вони відбудуться виключно відповідно до українського законодавства та українських інтересів. Це ще одна чергова обіцянка. До речі, давайте поговоримо про них. Велике будівництво. Тисячі нових кілометрів доріг почнуть робити вже із 1 березня. Про це заявив президент під час своєї першої наради в Укравтодорі. Согласен, согласен. Наші дороги не витримують ніякої критики. Приймемо міри. Може бути достатньо шаблонних відговорок? Відповідь на мій вопрос, чому? Денег не вистачає. На це виділили рекордні для України кошти. Однак радіти ще рано. На чому я хотів наголосити увагу. Поки що це все обіцянки. І на цій нараді президента з Укравтодором було дуже цікаво послухати власне керівника Укравтодору, який фактично спростував президента і пояснив, що з 1 березня грандіозного будівництва не почнеться. З 1 березня почнеться тільки ті ділянки, де проведені тендери і готова документація. А грандіозне будівництво в лапках, дай Бог, почнеться всередині цього року. І це, якщо буде фінансування. Проблема номер один. Він не розуміє, він просто читає. Проблема два. Йому дійсно дуже багато людей обіцяють, що все буде добре, і він повторює ці обіцянки широкому загалу. Господи. Простіше кажучи, команда президента сама ж його і топить, керуючи ним як маріонеткою. Можливо, Зеленському варто припинити слухати весь цей шепіт йому у вуха та вимкнути функцію користування підказками. Напишіть нам у коментарях, чи готовий, на вашу думку, Зеленський вирушити у самостійне плавання. Нам буде дуже цікаво це почитати. До речі, щодо команди Зеленського. Цього тижня скандальний нардеп від монобільшості Юрій Камельчук заявив, що готовий постачати воду у Крим в обмін на Донбас. Ну це зашквар. Вони стріляють наших хлопців, а ми повинні їх поїти водою. Може їм ще каву запропонувати? Путін збудував міст з Росії до Криму, нехай ще збудує водопровід з самого Кремля з запахом хай дасть воду російського міра в Крим, і нехай вони тоді споживають цю воду. Така моя позиція. Агресору ні води, ні тепла, ні нічого. Чи поділяєте ви таку думку експерта? Пишіть в коментарях. Нардепу Софії Федині загрожує до 5 років за ґратами за погрози президентові. Товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Бо, як слушно Маруся натякнула, що там люди пережили страшні звірства, і вони кожного дня мусять захищати Україну від того ворога, якого ти зараз намагаєшся нам повернути назад в Україну своїм президентством. Своїми думками з цього приводу вона поділилася у нашій студії. Коли Венеційська комісія і Конституційний суд говорили, що зняття депутатської недоторканності включно з політичним імунітетом в державах з нестабільною демократією це є небезпечно,
воно так і виявилося, тому що влада одразу почала використовувати цей механізм для політичних репресій. Сьогодні моя справа йде поруч зі справою Марусі Звіробій, зі справою Шеремета, зі справою Пояркової, зі справою Ковальова Романа. І це є загальна тенденція до десакралізації, дискредитації військових, волонтерів, ветеранів, які всі ці понад 5 років боронили державу, а сьогодні, по суті, є чи не єдиною когортою, яка чітко стоїть на державницьких позиціях і вимагає від президента Зеленського бути президентом України, не порушувати закон і боронити українську державу. Суспільство розділилося на два табори. Одні Софію підтримують, а інші навпаки. Напишіть нам, що ви думаєте із цього приводу. І до останньої теми. Якщо пам'ятаєте, у минулому блозі я розповідала вам про зашквар на одному з центральних телеканалів, де, використовуючи матеріали НТА, нас мало не назвали розпалювачами ворожнечі між українцями. Але будемо відверті, насправді мовою ворожнечі вони назвали іншу позицію, інший погляд та іншу думку. Ми вітаємо Романа Лозинського із перемогою у рубриці «Цитата дня». Це повернення до політичної диктатури в країні, де будь-кому з нас будуть закривати рот, коли ми будемо критикувати. Тож я вкотре нагадую, що нам неабияк потрібно об'єднатися, але лише довкола українського. І крапка. Не існує терміна «мова ворожнечі». Існує мова правди і існує мова брехні. Існує мова вільних людей і існує мова рабів. Ця особа, що на прізвище Мосійчук, це рабиня. Рабиня, яка посміла в прямому етері сказати те, що українська нація не відбулася. Вона, Мосійчук, ніколи не відбудеться, бо вона не має в серці того, що горить. Українці були, є і будуть незнищенні. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мене вподобайкою. І не пропустіть наступного четверга о 19:15. Проект «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!